Вранці прокидаюся, але все-таки без кави нема початку. От зараз ще ковток, ще два. О, тоді драйв. Взагалі, я думаю, це карма. Ці коляски, це зараз вже є нянька, це і раніше асистента дали в цьому році. Раніше все сама. Ну що це? Думаю, це кармічне таке. Знаєте, у мене сестра ДЦП, і от мені треба відпрацювати щось своє, щось родинне. Давайте всі разом. Доброго! Травам розсвіти! Доброго! Квітам! Руки догори! Сонечку ясно! Людям усім! І усьому прекрасно! Ви знаєте, я постійно отакими жартами до них. Отак вверх-вниз. То ми там про домашнє щось господарство, то про тата згадаємо, то про маму. Отак підтримувати тонус. Кого нам треба записати сюди? Комахой. Комахой. Їдні. Богданчику. А наклеїли, як до Голоскова дорога, як ми кажемо. Де Богдан живе? В Голоскові. Я кажу, було б найпростіше, якби я прийшла, книжку відкрила, програма є і працюй. А такого ж нема. Сьогодні, якщо в нас урок природознавства, ми надаємо спочатку слово синоптику. Сьогодні в нас синоптик Раді. Давай, Радік, розказуй. Опади були? Були. Були, бо Оліна сильно вийшла з зачіскою, слухайте, і сніг почав іти. Сонце? Нема. Сонця немає. Небо вкритих? Мало. Вітер? Нема. Я їм постійно кажу, що це ж перспектива. Давайте оце вивчимо, і ви будете це знати, ви по телевізору побачите. А тут хтось скаже, чи хтось десь назве якесь слово, а ви вже це знаєте. Ви на коні, ви вже будете такими орудованими в мене. Багато хто, хлопці, я буду водієм, я кажу, о, це якраз на права, треба читати, давай вперед, читаємо. Один кулінар дуже суперовий, от Денис, він такі страви готує. Я мамі кажу, ви не хвилюйтеся, у нас коледж харчовий, його візьме з руками і ногами. Він вдома, знаєте, може, там і не можна брати ці продукти. Мама каже, боже, не встигла купити, він вже все зміксував, придумав. Я думаю, оце, знаєте, оце батьки так хвилюються, що ж після школи, щоб вони не були вдома. Сьогодні ми будемо говорити про... Пило. Та ж? Сок. Саме про пташок. Яких ви пташок бачили сьогодні, коли... До школи йшли. Сороку, молодець. Привикаєш дуже швидко. Звикаєш до дітей за тиждень, все це вже діти, там коляски, не коляски, туалет за руку годувати, це все звикаєш. А пам'ятаю, ми в будинку культури виступали, і там наші діти співали на колясках. Бачу, весь зал плаче. Слухайте, вони плачуть, дивляться, ой, дійсно, зі сторони такого збоку подивишся, наші діти такі, може, і самі вже сльози капають. Але ми до цього звикаємо. От дійсно вони, от нема мені різниці. От зараз від серця кажу, я, що це діти, ой, вони, їх треба жаліти. Ні, на секундочку, нема такої думки, що їх треба якось, вони не такі. Я їх лише підтягую, що ви повинні більше, ніж інші, їм простіше. А ви ж повинні, вам треба маршрутку зорієнтуватися, зайти в магазині, прочитати, швидше, темпо набирай. Я вам роздаю всім набір птахів, розкладаємо. Так, Марінка, собі і Радіку допоможе. Швиденько, раз-два. Ну, давай, я допоможу. Кажуть, от діти з проблемами, вони забирають енергетику. От я не знаю, може це коли була, в мене, може, досвіду було менше. От зараз навіть мене совість гризе іноді. Мені здається, що я від них черпаю енергію. От на другий урок я вже, знаєте, в мене вже піднімається все. В мене є сила, в мене є азарт, енергія. А тако, як не виходить, щось не виходить, не виходить, думаю, та все, та не то, а може то, а й не те. А потім думаю, хто як не я.
Ти ще коли там порозмовляєш з колегами годинку-дві, а про що говоримо? Тільки про роботу. Я думаю, ну дійсно, а ну а чого ж це? Хтось там може в якійсь Англії, а я тут не можу. Говори, одна, друга, ліва, права, швидше, ліва, права, стіна, вікно, давайте бокс, вперед, вперед, Сашка, ти мене, я тебе. Раді, вперед, розтягайте до мене. Дихнули, видихнули, зараз пустимо свіжого повітря. Я їх поважаю, я їм допомагаю. Ну, любити, так, я думаю, це вже воно само прийшло з собою. Легко вчити дитину, який відкрив, сказав, вона все запам'ятала і пішла далі. А ось тут. Ти йдеш вперед, а треба назад, і знов з того самого. Коли була молодша, знаєте, це трошки так, ну як це так? Ну то ж скільки разів? Ну місяць, два, три. Ну чого ж воно далі не йде? І сама ж сержусь, і на дитину сержусь. Ну чого ж не так? Зараз це вже все спокійніше. Я вже розумію, назад, тут і назад, значить воно краще буде. Я вже з собою розмовляю, себе переконую, і дійсно зараз простіше. Трясу! Ускас. Синниця. Саша дає лебедя. Лебедь, Денис. Лебедь підходить до... Є тут звук? Не підходить, Саша. Помилочка. Оцих, що не хочуть говорити, я їх найбільше дергаю. Може, каже, на уроці треба, коли показуєш відкритий захід, опиратися на сильніших дітей. Може, мені треба було того Артема постійно. Але от мені хочеться, знаєте, цих слабших. Я їх більше так. Давай, скажи, зроби. Денис, хто прилетів? Буква. Кажи, кого напишемо? Шипак. То кого напишемо? Шпак. Беремо. Шпак. Пишемо. Коротенька назва. Ні, я дозволяю тут. Шпак. Я кажу, ми вже в 10 класі, Аліна, сильно будемо тестуватися. Давайте зробимо урок фізики весь на експериментах. Давайте, зірвем школу, то зірвем. Але ми покажемо, слухайте, і вони мають вести урок, а я маю відпочивати. Оце я таке, хто вже, давайте, 2 роки залишилося, вибирайте, хто буде ведучий. В мене в родині всі педагоги. Моя мама педагог, 52 роки працює і ще працює, вчитель в простій сільській школі. В мене родичі всі близькі, мамині брати педагоги, мій дядько заслужений вчитель України. От восени йому президент нагороду цю вручив. І крім педагоги, яка коли закінчила школу, то навіть питання не було, куди піде вчитися. Звичайно, в педагогічний коледж, педучилище тоді було. Я вже після педучилища, я думала, може я в медичний, може я, ну якось я думала в медичний. Але потім мені одна родичка, дефектологічний факультет, це ж на межі, ми ж педагогікою і медициною. І там є і те, і не помилишся, іди туди. Вони допомагають, хлопці тримають. А тут вже після дому прийшла, вдома точно нічого не робила, да, вода? Розправляти. О, опустила п'ятки. Бачиш, я цю опускаю. Опускай, Бога. Коли почала працювати, то ще так, не дуже розумієш, як, куди і що. А от коли я поїхала у Львові, ми навчалися в реабілітаційному центрі, потім в Польщі місяць були один раз, потім ще другий раз. І от тоді я зрозуміла, що дійсно, зрозуміла дійсно важливість професії, що дійсно це таке, я можу допомогти. Змінювалася, знаєте, з часом. Я сказала, кожен рік. Мені здається, я вчора вже була не така, як сьогодні. От я вже говорила, що ми дуже любимо природничі уроки. От коли тижні різні, ми беремо екологічні. Давайте посадимо, давайте десь вийдемо, давайте щось будемо сортувати, вчити. То ми воду фільтрували от недавно досліди. Боже, як їм це сподобалося, слухайте, води брудної набрали. І це, а і я сама, бо я думаю, так, прочитала, як треба робити, але я його не спробувала.
ну, давайте будемо тут. Слухайте, ми бінтик скрутили, тих бінтиків накрутили. Дійсно, чиста вода пити можемо. Взагалі, Василь, подивіться, на вікні пів літра і чиста вода, знаєте. Ми, як були молодші класи, ми на мікрорайоні, там у нас є відділення, там, де я живу. То ми там зробили, пам'ятаєш, Артем, акцію? Ходили по дворах і людям вручали, щоб сортували мусор. Такі буклети робили на під'їзд. І 2 дні ми ходили з такими транспарантами. Це було ще молодший клас, 4 клас, 3 роки назад. То там потім казали, згадували нас довго. Раніше вони не було цієї самостійності. Я їх багато опікала. Оце дійсно, от занадто багато. От зараз мені, я їх, от ми виїжджаємо на прогулянку і коляски. Я думаю, так, я сама ці коляски. Потім думаю, та у мене ж великі хлопці, та вони можуть дійсно. От я цьому році, так, беріть коляски, знаєте. Я думаю, о, та вони з радістю, вони цього чекали, виявляється. Ми з ними такі індивідуальні альбоми вели, коли ми почали вивчати букви. Вивчали ще молодші класи по букві, так. Малювали, ліпили, клеїли, і так ми вчили букви. Бо, знаєте, відкриєш буквар, і ну, воно не йде так у нас. Я от зберігаю їхні зошити з підготовчого класу. Я їм казала, що я покажу вам, подарую, а може лишу взагалі для архіву, щоб інші діти бачили, як в підготовчому, знаєте, ці і крапочку не могли поставити, а рядочка побачити, то це взагалі було за 2 роки. І як зараз вже зошити, знаєте, вони пишуть і дотримуються, і відступають скільки треба. Хто вже позіхає? Ой, коли позіхає, все, треба йти на перерв. Так? Контакт, це був кілька років, ми з ними налагоджували контакт. І хтось, да, вони звикли до своїх, до свого. А я хотіла, знаєте, це було, ну, такий тяжкий йшов процес адаптації, особливо цих моїх хлопців. Вони, їх не доторкнися, до них не підійди. І я навіть неколи, коли я підходила і там щось, давай щось робити, він мені, нєт! Я, знаєте, так відходила і думаю, Боже, що це, невже це в мене страх такий є, що я боюся, а дійсно, думаю, є щось таке підсвідоме. Краще я його залишу в спокої. То зараз такого немає. Денис, ну що ні, ну що ти Аліну сильно хочеш підвести? Давай тако, не так, давай я тут поможу. І вже. На перерві ще ми з хлопцями вже тренуємо випускний вальс. Особливо з Денисом. Денис у молодших класах, він взагалі не любив, щоб до нього торкалися. Він не сприймав цей тілесний такий контакт. То зараз ми включаємо музику, у нас тут є FM, і ми з ним вальсуємо. Знаєте, він такий, він ж емоцій таких нема. Ну. То ми вже, я не знаю, як це з ними будемо ми прощатися. Я вже... Це ми рідні, точно рідні. Коли приходжу з роботи, ми разом з Лерою сідаємо, і я вчуся від неї малювати академічний малюнок. Ми літом попробували, ой, от, клас. Так оце штрих за штришком, ніби не видно картини, ніби немає нічого, а потім ставиш здалеку, і вже цілий малюнок. Ми не художники, але ми ж навчимось.